Поляниця у вигляді мапи України зберігається у музеї хліба у Сумах. Колекцію національної та закордонної випічки зібрали працівники Центру еколого-натуралістичної творчості молоді. Про історію хліба та процеси його створення – у наступному сюжеті. Весільні паляниці, короваї, паски, жайворонки – обрядовий український хліб – нині вже музейний експонат. Деякі види національної випічки для сучасних школярів – рідкість, тому педагоги вирішили створити такий музей. Дібрали хлібини різних часів і місцевості. Є тут унікальні зразки, наприклад, карта України, створена пекарями для музею спеціально. Мені найбільше сподобалася карта України і каравай. Каравай пекли, щоб зустрічати різних людей, які їздили по світу, мандрували і приїздили в Україну. Окрім випічки, є тут і предмети побуту українців, пов'язані з приготуванням хліба. Весь процес від колоска до запашної паляниці можна дослідити. Частина колекції присвячена Голодомору. Зразки такої випічки виглядають зовсім неїстівними. Під час Голодомору хліб випікали із продуктів рослинних, насіння, навіть квітів, кропива, жолуді, навіть кора дуба використовували для того, щоб перемелювали її і додавали для того, щоб можна було і ось випекти хліб. Знають музеї і про традиції різних народів, пов'язані з хлібом. Серед найвідоміших національних зразків – лаваш, чіабатта, халла. Є хліб, який ніколи не ріжуть ножем. Це лаваш. Лаваш, звичайно, не ріжуть, а ламають. І коли пригощають, то відламують шматочок хліба, цього лаваша, і дають гостям. А в Середній Азії випікається хліб в спеціальних печах і називають цей хліб тандирний. Це коржик, подивіться, такий невеличкий за розмірами. Випікається в спеціальній печі, яка зроблена з каменю. Внизу розпалюють вогнище, воно нагріває, полум'я нагріває стіни. І жінка, розкачуючи на качальці тісто, приліплює прямо до стіни цієї печі. Через 2-3 хвилини цей коржик уже готовий. Сподобалися пшениця, жито, проса. Так. Сподобалися ще караваї і всі інші вироби, такі пряники. Усі експонати справжні. Щоб потрапити на полиці, їх ретельно висушують. Далі дбають, аби буханці зберігали свій привабливий вигляд. Колекція постійно поповнюється новими експонатами, насамперед закордонною випічкою. Як правило, її дарують музею вдячні відвідувачі. Анна Скрипняк, Олександр Гордос, Сергій Лазаренко. На часі новини.